Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску про таке. 260 інфікованих за добу в Україні та 0 на Дніпропетровщині. Кількість переможців коронавірусу вдруге перевищила кількість нових хворих. За гасіння пожежі у Чорнобильському лісі 20 рятувальників Дніпропетровщини отримали коштовні подарунки. 4 роки, як Дніпро без Петровського. Що сьогодні люди думають про перейменування міста? Футбольні вболівальники облагороджують бульвар Кучеревського. Кількість нових інфікованих на коронавірус в Україні падає щодня. Так, минулої доби COVID-19 підтвердили у 260 хворих. З ними у державі занедужали понад 18 800 людей. Про епідемічну ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині, про надбавки медикам і про пом'якшення карантину – Юлія Бублик. 548 померлих і 5632 переможці хвороби. Таку державну статистику захворюваності на COVID-19 публікує уряд 19 травня. На апаратах штучної вентиляції легень зараз 245 українців, зокрема одна дитина і 21 медик. Минулої доби хворих побільшало на 260 людей. Було госпіталізовано 107 осіб. За останню добу зафіксовано 13 летальних випадків. При цьому одужало 356 осіб. Це вже другий раз за час пандемії, коли кількість одужавших перевищила кількість захворівших. Жодного інфікованого COVID-19 за останню добу не виявили на Дніпропетровщині. У прес-службі облдержадміністрації кажуть, причина нульової статистики – не спад захворюваності. Справа у тому, що обласний лабораторний центр не міг працювати на повну потужність через перевірку, яка тривала в будівлі. Ми намагалися отримати коментарі від лабораторного центру, у відповідь почули без коментарів. Тим часом 9 недужих в області хворобу подолали. Це мешканці Кам'янського, Нікополя, Покрова, Першотравенська і Петриківського району. Загалом від початку епідемії у регіоні захворіли 843 людини, з них одужали 104. Епідемічна ситуація у місті Дніпро така. На сьогодні підтверджених лабораторно випадків по місту 346. Вже одужали 91 пацієнт. Ще очікують результати свого обстеження 21 лікарня 12 пацієнтів. На теперішній час на апаратах штучної вентиляції легенів знаходиться 4 пацієнтів. За надання допомоги пацієнтам з COVID-19 медики Дніпропетровщини почали отримувати квітневі надбавки. Відтепер виплати здійснює Національна служба здоров'я України. Першими кошти отримав 271 працівник обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Їм надіслали більше 4 мільйонів 300 тисяч гривень. Скільки від цієї суми отримує кожен медик, вирішує керівництво закладу. І ще 4 мільйони гривень на додаткові премії виділяє область. 854 працівники отримають вже на цьому тижні ці премії. В середньому це 4-4,5 тисячі гривень доплати кожній людині, яка працювала з підозрами і захворілими на COVID-19. Тим часом пом'якшення карантину, яке уряд запланував на 22 травня, може торкнутися не усіх областей. Кабмін запроваджує формулу адаптивного карантину. Якщо дотримується той чи інший регіон певних критеріїв, то він може перейти на наступний етап пом'якшення. Ці етапи ми будемо вводити відповідно 22 травня, потім 1 червня, 10 червня і там 21 червня. На регіони, що відповідають усім критеріям, 22 травня чекають такі зміни. Це і відновлення роботи міського транспорту, приміського транспорту, це можливість проведення відповідних спортивних заходів, але, звичайно, при дотриманні певних протиепідемічних заходів. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9-го каналу. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник заявив, що достовірність офіційної статистики області по захворюваності на COVID-19 викликає питання. Є підстави піддати сумніву результати ПЛР-аналізів, які проводить обласний лабораторний центр.
За даними на 12 травня, лише 5% пацієнтів, яких лабораторно підтвердили коронавірус, звернулися до медичних закладів із симптомами хвороби. А понад 80% людей перевірили через те, що вони мали контакти з хворими. Наразі у багатьох підтверджених на хворобу немає жодних симптомів. Навіть у тих, хто лікується у медичних закладах. Щоб перевірити інформацію, обласна рада ініціювала проведення аналізів на наявність антитіл. Дослідження дадуть змогу дізнатися про фактичну кількість пацієнтів, які дійсно перехворіли на COVID-19. Причини недостовірності статистики буде з'ясовувати спеціальна комісія. Є дві методики, одна там більш совершенна, друга менш совершенна, це у них там абревіатури определені. Приезжают такие же точно реагенты, как вот на ПЦР-тесты, вы их тоже видели, и исследованием крови выявляются антитела в крови, которые, то есть они точно показывают, что человек действительно болел определенной инфекцией, и на эту инфекцию у него выработались антитела. Мы являемся в том числе одной из инстанций, которая выдает официальную информацию. Я уже сейчас говорю о том, что вся информация, в том числе, которую давали мы, она некорректная. Она некорректная. И исходя из тех данных, которые я вам только что показал, рассказал, и я уверен, что в масштабах государства необходимо срочно делать ревизию всех этих лабораторных исследований. По разным причинам эти цифры могут быть далеки от истины. По разным причинам. Это и недостаточная компетенция, это и специфические реагенты. Может быть, где-то умышленный характер имело место какие-то, надо тоже это расследовать. Кримінальна хроніка. У Дніпрі зґвалтували та задушили 12-річного хлопчика. Його солодощами заманили в безлюдне місце і понад годину чинили наругу як над живою дитиною, так і над вже мертвим тілом. Чи вдалося затримати злочинця, яке покарання передбачене за такі дії? Артур Трещенко про це далі. За 100 метрів від будинку пані Людмили поліція знайшла тіло вбитого хлопчика. Щойно жінка згадує про це, плаче. Я мать, я бабушка в першу чергу, і тому я знаю, як достаються діти. Це сокровище наше, це продовження наше, це життя наша, розумієте? І от ця мерзость просто повинна бути уничтожена з лиця землі. Зв'язок із 12-річним Радіоном урвався у суботу ввечері. Телефоном школяр сповістив бабусю, що скоро буде вдома, але так і не повернувся. Додзвонитися йому рідні вже не змогли. Розуміючи, що з дитиною сталося лихо, звернулися до поліції. Останній раз хлопчик виходив на зв'язок, це було о 19:30. Він повідомив бабусі, що йде додому через територію лікарні на вулиці Бехтерєва. Доки патрульні серед ночі прочісували чималу територію психіатричної лікарні, оперативники вивчали відео з камер спостереження. І не дарма. В одній з крамниць, що неподалік медзакладу, бачили Радіона. Хлопчина був разом із неохайним чоловіком похилого віку, який купував солодощі. Згодом з'ясується, саме він і заманив дитину в безлюдне місце. Моторошний злочин було скоєно на території ось цього напівзруйнованого корпусу лікарні. Нелюд, затягнувши 12-річного хлопчика всередину, зґвалтував його, а потім задушив. Затримали 65-річного вбивцю вдосвіта. Він лежав поряд із мертвою жертвою, яку прикидав лахміттям. В одній з покинутих будівель патрульні побачили безхатька. Він поводився досить дивно і в нього були приспущені штани. На допиті збочинець, що колись уже сидів у тюрмі, зізнався. Він гвалтував хлопчика і після того, як його вбив. До вироку суду педофіла триматимуть у СІЗО. Враховуючи тяжкість скоєного, йому загрожує довічне позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу. Вибух на збут. Поліцейські затримали чоловіка, який незаконно продавав боєприпаси. З'ясували, чоловік живе у Новомосковську, йому 36 років. 18 травня в нього купили дві гранати F1 зі знищеним маркуванням та два запали до них. Ще одну гранату чоловік мав при собі. Затримали його під час продажу зброї. Тепер чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Загасіння Чорнобильського лісу рятувальники з Дніпропетровщини отримали пам'ятні нагороди. Я нагадаю, на початку квітня більше 11 тисяч гектарів Чорнобильського лісу винищила пожежа. Майже місяць її гасили підрозділи надзвичайників з усієї України, в тому числі і з Дніпропетровської області. Кращих із них 19 травня нагородили. Аби локалізувати полум'я в Чорнобильському лісі, знадобилось більше 3 тижнів, 250 одиниць техніки і 1133 пожежних. З Дніпропетровщини на допомогу столичним підрозділам виїхали 298 рятувальників. Павлоградець Михайло Пластун розповідає, боротьба зі стихією була не стільки важка морально, скільки фізично. Спали в палатках, погодні умови ще були доволі холодні, але зігрівалися. Також складність в тому, що мало спали, тому що тушили пожежу в дві зміни, тобто пожежа тушилась як і днем, так же і були зміни, які тушилися ночі. Особовий склад постійно працював. Чорнобильський ліс плечем до плеча рятували і жінки. Світлана Журик – одна з них. Каже, на місці показала, що слабка стать не більше, ніж анахронізм. Спочатку була критика, тобто мене не сприймали, тому що жінка. На другий день, після того, як вони побачили мою роботу, вони мене сприйняли як бійця. То есть они увидели работу, увидели меня в работе, что я работу не боюсь. Я делаю точно, и когда они пытались где-то там сказать, давай мы поможем или это, я говорю, нет. Если мы уже одни, ну, мы все одинаковые, то есть и делаем всю работу одинаково. 20 дніпровських пожежників, які найкраще проявили себе під час локалізації полум'я, у зоні відчуження нагородили. Від обласних чиновників вони отримали сертифікати на оздоровлення та цінні презенти. На 2 тижні поїдуть відпочивати і оздоровлюватися 20 наших рятувальників в найкращі санаторії Дніпропетровщини. От обласної ради, я думаю, теж виділимо можливість для того, щоб ще 20 робітників і члени їх сім'ї могли отримати оздоровлення. Решта рятувальників, які допомагали в Чорнобилі, також не залишаться без нагород, зазначив начальник регіональної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Кульбач. Ніхто не буде забутий, всі будуть нагороджені. Далі у нас ми подали свої пропозиції щодо нагородження відомчими нагородами як Міністерства внутрішніх справ, так і Державної служби надзвичайних ситуацій. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. 4 роки без Петровського. 19 травня 2016-го Верховна Рада скоротила назву нашого міста на 9 літер. З того часу обласний центр офіційно Дніпро. Дніпропетровськ таку назву місто отримало у 1926-му на честь Григорія Петровського, одного із організаторів Голодомору в Україні. Пам'ятник цій особі стояв біля залізничного вокзалу, його знесли у січні 2016-го. Тоді думки мешканців нашого міста щодо нової назви розділилися. Подобалась вона не всім. Часто говорили про те, що перейменування – це дорого. Владислав Яценко 4 роки по тому запитав у випадкових перехожих, що вони думають про перейменування міста та чи змінилася їхня позиція за 4 роки. Нравится Днепр, он и раньше всегда сокращенно, мы всегда говорили, не полностью никогда никто не говорил, а всегда Днепр, Днепр, я из Днепра там. А как переименовали? Изменили название. Не, ну, какое стало? Ну, Днепро, а была Днепропетровск. Нет, вообще негативно, если честно, откровенно. Все-таки мы привыкли к Днепропетровск. Краще бы он был, звичайно, Січеслав. Дніпро. Область має бути Січеславською, а наше місто має бути Січеславом. Звісно, отрицательно. У нас інші проблеми, мій дорогий. У нас інші проблеми. У нас нищета. Для нас, як був Дніпро, як би, в принципі, нічого не змінилось. Я була б рада, якщо б наші власті займалися якимись більш серйозними питаннями, а не перейменуванням городів і вулиць. Дніпропетровськ звучало гордо. Екатеринослав, красиво, созвучно, красивое вот название, там, имя города. А Дніпро, ну, як чого-то не хватало. Вот. Вот Дніпропетровськ був лучше. Во-первых, звучало Дніпропетровськ, Дніпро. Що таке Дніпро? А вот Дніпропетровськ – це був город. Що Дніпр, що Дніпропетровськ. Без різниці. Ніяка думка не змінилася, все нормально. Ми її раніше називали Дніпр. Хто Дніпропетровськ, хто Дніпр. Все нормально, я вважаю. Для мене. Ну, привикли. Ну, а що нам залишається робити? Привикли.
жить от этого нам легче не стало. Мне, допустим, если бы переименовали Днепровск, было бы красивее. Целиком и полностью поддерживаю. Нравится название Днепро. Во-первых, короче, во-вторых, красивее. Надо выходить от этого совка. Петиція за ратифікацію Стамбульської конвенції набрала більше 26 тисяч голосів. Її опублікували 24 лютого на сайті петиції до президента. Відтоді вона здобула достатню підтримку, щоб потрапити на розгляд Володимира Зеленського. Я нагадаю, Стамбульська конвенція – це документ Ради Європи, що з'явився у 2010 році. Це 81 стаття, націлена на захист жінок, дітей, а також системне запобігання домашньому насильству. Більшість країн, що працювали над конвенцією, вже її ратифікували. Зокрема, Франція, Німеччина, Румунія, Швейцарія, Туреччина і Монако. України у цьому переліку досі немає. Протягом останніх років деякі положення конвенції знайшли відображення у двох українських законах. Але цього недостатньо, впевнені прибічники ратифікації. Щодня Національна поліція фіксує 300 випадків домашнього насильства. Що нам дасть дана конвенція, це і профільні навчання представників державних органів, це і підготовка спеціалістів, це і лікувальні програми, це і створення шелтерів, і, до речі, кримінальна відповідальність за всі види домашнього насильства. Суворий дніпровський благоустрій, так прокоментувала директорка Національного історичного музею імені Яворницького серію світлин, що їх зробили біля садиби музею Дмитра Яворницького. Уламки старовинної цегли, перериті доріжки і сліди неохайних робіт. Схоже на руйнацію із втручанням людини, а не часу. Юлія Піщанська зауважила, про жодні роботи навколо музею-садиби керівництво музею не повідомляли. Плану реконструкції, якщо це вона, не показували. Відомо, що фундамент просідає і будь-які роботи поруч є небезпечними для музею. Станіслав Пивонос продовжить. Цегла історична, вона, як вам сказати, у нас не випускається у місті зараз. Давненько вже, років 100. А тріщини є, тріщиноутворення є. Все бачите, тут вона має якісь вона позначки. Буквочка L, буквочка FA. Ця цегла більше століття складала ганок пам'ятки архітектури – садиби Дмитра Яворницького. Її побудували ще у 1905 році, але через реконструкцію площі біля Соборної районної ради будівля починає розсипатися на друзки. Ремонтні роботи почалися тими вихідними. Будівельники благоустрою Дніпра зняли старий шар асфальтного покриття площі. Окрім неї, в плані робіт були тротуари. Серед них і той, що веде до садиби. Проте комунальники знесли не тільки зношений асфальт, а й пошкодили фундамент будівлі, зокрема ганку. Пішли вертикальні тріщини, розійшлася перемичка надвіконна і дійшло до карнізу. Відбувається замикання основи, яке викликає нерівномірне просідання. Садиба Яворницького у Державному реєстрі пам'яток національного значення. Це найвищий ступінь збереження. Будь-які ремонтні роботи мають бути узгоджені не лише на місцевому рівні, а й через Міністерство культури України. Також є певна зона, в межах якої можна проводити будівництво. Тут її немає взагалі. Вимощення зняли просто вздовж цегляного фундаменту пам'ятки. Керівництво музею про ремонт не повідомили. Це для мене така раптова несподіванка, і я можу сказати, що так, це прекрасно, що біля нас ремонтують асфальтове покриття, але, мабуть, треба було б все ж таки повідомити для того, щоб узгодити всі дії і не викликати потім експертів авральним методом, так, а зробити це до того і в нормальному режимі все виконати. Експерти, які приїхали оцінити негативний вплив робіт, кажуть, будівля і без того близька до аварійного стану. А пошкодження фундаменту запустило нову руйнацію. Поки що ми не знаємо, наскільки це критично. Зараз зайдемо всередину, подивимося, якщо ці тріщини наскрізні і ширину їх розкриття.
подивимося, куди вони далі йдуть. І будемо тоді приймати рішення. У прес-службі міської ради нам повідомили, що робітники лише змінюють асфальтне покриття. А щодо пошкодження сходів на ґанок, перейматися не варто, адже вони, мовляв, не є історичною спадщиною, бо начебто побудовані в кінці 80-х, і їх потім відновлять. Так, ґанок і справді був побудований пізніше, але не у 80-ті, а на початку 60-х. Проте і це не дає права проводити реконструкцію таким чином. В документах пам'ятки історії національного значення весь будинок разом з цим ганком, який зараз, занесено до паспорту. Тобто це вже не має значення, який, коли він був побудований пізніше чи раніше, в плані то весь будинок значиться. Співробітники музею чекатимуть висновків експерта і будуть писати листи до міської ради з вимогою відновити пошкоджені фундамент і ганок садиби. Дев'ятий канал слідкуватиме за розвитком подій. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини Дев'ятого каналу. Покращити бульвар Кучеревського у Дніпрі зібралися активісти і футбольні болівальники. Учасники акції прибирають сміття і фарбують елементи бульвару в кольори футбольного клубу «Дніпро». Усі матеріали придбали за власний кошт. Активісти розповідають, неодноразово зверталися до міської влади, проте комунальники тільки зафарбували рекламу наркотичних препаратів, а на відновлення бульвару цьогоріч кошти не передбачені. Павло живе поблизу бульвару Кучеревського. Розповідає, це місце для нього, як для футбольного фаната, знакове. Хлопець дивується, чому бульвар у центрі міста виглядає занедбано. Вирішив почати зі скарг до міської ради. Обращався з тим, що состояние бульвара Кучеревського ужасне. Вот стройка непонятна, мусор, реклама наркотиків. Ну, я як-то живу, не мог пройти мимо, ну, рішив почати жалуватися. Но, к сожалению, очень много бумаг и везде динамик. Конкретный ответ, что на 20-й год денег из бюджета нет. Футбольні вболівальники зібралися, щоб самотужки облагородити на бульварі те, що їм під силу. Ми пофарбуємо, зачистимо перила, пофарбуємо перила, стіни, замалюємо рекламу наркотиків. Тобто, в принципі, зробимо його в кольорах футбольного клубу «Дніпро». А далі вже буде діло, справа за нашою владою. Зробити город лучше, красивее. Дабы люди смотрели и думали, вот дніпряне. Вот молодцы. Главное, чтобы было ухожено, чисто и красиво. Привести все в порядок, восстановить тут забор, чтобы не было мусора, бомбы восстановить, фонари поставить, плитку поменять, чтобы это все было культурно, красиво и напоминало о Днепре. Ну это как визитная карточка, то есть это как ворота на Днепр-арену. Городские власти это должны делать, заниматься так, ну, своими непосредственными обязанностями. Місцева жителька Марія розповідає, раніше любила прогулюватися бульваром. Сподівається, що в найближчому майбутньому цю місцину відновлять. До стройки було нормально, потім стройка ж почалась, там кончилась, все. Все забросили. Футбол рядом, а порядку нет. Так що це добре, що вони роблять. Учасники акції вже не вперше займаються поліпшенням бульвару Кучеревського. Проте сподіваються, що міська влада врешті зверне увагу та візьметься за благоустрій місцини. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. І наостанок про спорт. У четвер, 21 травня, у Києві на стадіоні «Оболонь-Арена» відбудеться Рада Ліги професійної футбольної ліги України за участі представників клубів першого та другого вітчизняних дивізіонів. Минулого тижня ПФЛ провела опитування серед клубів, зібрала пропозиції щодо продовження сезону і всі можливі варіанти розглянуть на засіданні, після чого і приймуть остаточне рішення. Одноосібний лідер, а можливо навіть і переможець групи Б другої ліги чемпіонату України з футболу і без п'яти хвилин практично новачок, дебютант першої ліги за турнірним становищем, залишилося владнати тільки деякі питання атестації. Магдалинівська ВПК «Агро» вперше з часу оголошення карантину зібралася докупи на рідному стадіоні «Колос-Арена» спортивного клубу «Мрія» одноіменного районного центру, щоб відновити тренувальний процес з дотриманням усіх санітарних вимог – від дезінфекції стадіону та інвентаря до миття рук
індивідуального захисту та вимірювання температури тіла і дотримання необхідної дистанції. Протягом майже 2 місяців гравці не залучалися до командних занять, втім футболісти працювали над своєю фізичною підготовкою вдома, виконуючи ранкові чи вечірні пробіжки, комплекс вправ на прес та силові навантаження. Ну, сьогодні ВПК вийшла на першу тренування. Видно, що ребята соскучились за грою. Йде підготовка зараз к третьому туру по второй лиге. ВПК должно, ну, как бы сохранить место на лидирующей позиции для того, чтобы получить квалификацию в первой лиге. Ближайшие планы, наверное, услышать от федерации, от ПФЛ официальных каких-то заявлений, потому что отсюда, наверное, будем плясать. А так, сегодня ребята собрались в хорошем настроении, все в хорошей форме, я очень рад всех видеть. Все живы, здоровы, выглядят нормально, видно, что они 2 месяца провели не зря. То есть понятно, что где-то игрового тонуса тренировочного нет, но физически хорошо, нормально команда смотрится. У ході наступних невеличких зборів команди взяв участь президент клубу Володимир Корсун, який привітав усіх та подякував за те, що усі живі і здорові, як і паралельно побажав усім і надалі залишатися такими, після чого стисло окреслив план найближчих дій клубу, які, на жаль, поки що не всі залежать від волі і бажання його керівництва. Слава Богу, що всі живі і здорові, побачили ребят, 2 місяці пройшло, не виділись, всі в хорошому настроєнні, ще раз повторюсь, здорові. Самое главное, что у нас вирус прошел стороной. Ну, на самом деле, конечно, все соскучились по футболу, хотим продолжать наш чемпионат, хотим играть. Ну, обстоятельства не от нас зависящие, остановили этот чемпионат, поэтому будем, конечно, ждать решения соответствующих органов. Ну, конечно, та ситуация, которая сейчас есть, ну, просто так мы чемпионат не доиграем. То есть тут надо, конечно, взвесить все за и против, чтобы это все было связано со всеми санитарными нормами, с этими тестами, да, на коронавирус. То есть это если это будет, а это необходимо для обеспечения здоровья наших футболистов и персонала, их надо проводить, это дополнительные расходы, конечно, это надо как-то считать, предвидеть, потому что, ну, это довольно-таки затратная часть добавится к нашим всем расходам, которые участвуют в наших футбольных соревнованиях, разъезды, гостиницы и все остальное. Далі, після фотографування деяких гравців на світлини для офіційного клубного сайту, розпочалося тренування на гарної якості галявині стадіону, де після розминки футболісти поетапно виконували низку певних вправ, щоб привести їх до тонусу. Зрештою, чи зіграють вони у рестарті поточного сезону, питання залишається відкритим, адже для того, щоб чемпіонат поновився, кожен клуб професійної футбольної ліги, перша, друга, має викласти як мінімум близько 500 000 гривень на проходження 3 ПЛР-діагностувань усіх співробітників, причетних до навчально-тренувального і змагального процесів, що, погодьтеся, для переважної більшості клубів, м'яко кажучи, не по кишені. Втім, ВПК «Агро» планомірно готується і бачить себе командою першої ліги вже наступного сезону. Далі у програмі прогноз погоди від синоптика ЕДА та інші телевізійні проекти. Переглянути матеріали цього та інших випусків можна на нашому каналі в Ютубі або на сторінках у соціальних мережах. Я нагадаю, що 9-й канал зараз мовить у цифровому форматі, але це тільки тестування, а отже можливі деякі технічні недоліки. Поставтеся, будь ласка, до цього із розумінням. Я дякую за увагу до нас, залишайтеся, до зустрічі у середу ввечері.